Ті, що зі сталі. У Кропивницькому відкрили виставку світлин, присвячених захисникам Азовсталі. В експозицію увійшли 25 фотографій. На них зображені військові азовці, їхні поранення, емоції та побут в укриттях оточеного росіянами заводу. Знімки належать пресофіцеру полку Дмитрові Козацькому з позивним «Орест». Робив він їх впродовж 2 місяців з березня по травень, поки з побратимами стримували навалу окупантів. Ініціював виставку в Кропивницькому військовий з Кіровоградщини Євген Макаренко. Він же профінансував друк фото. Переглянути експозицію можна протягом місяця. За словами організаторів, цією виставкою хочуть віддати шану героїзмові азовців та розповісти правду про битву за Азовсталь, яку всіляко перекручують ЗМІ окупантів. Дуже велика повага до цих людей, вони зберегли свою гідність, достоїнство, і вони пам'ятають військовими, якої армії вони являються. І тому ці фото є дійсним доказом, не тільки доказом, а й своєю рідною зброєю і захистом України. Тому це дуже важливо. Вони насправді дуже сміливі люди, адже не кожен зможе під постійними пострілами знаходитись, під всім цим тиском. Завдяки ним зараз ми, знаходячись тут в Кропивницькому, можемо жити звичайним життям.